Новенькая бригадуна. Вас приветствует. Итак, дослідження точності траєкторної оцінки багатоосібних далекомірних систем спостереження. Одним з застосованих шляхів забезпечення навігації і керування рухом є використання багатофункційних систем, радіаційних систем, сукупність рознесних пунктів випромінення прийому підробки радіосигналів. Розглянемо операційну систему спостереження, що складає з двох далекомірних радіаційних станцій, віддалених одна від одного на відстань Б. Уявімо цю систему як деякий далекомірний дотомірний вимірник. Приймемо таку математичну модель вимірника за радіаційними покриками. Таку математичну модель. Де, вибачте, покрики вимірника альфа-1 за даному.